Сутички під час ходи неонацистів у Німеччині, другий тур місцевих виборів у Франції та перші жінки-депутати в Саудівській Аравії. Про найпомітніші події у світі за добу – далі коротко. Майже 70 людей поранені через масові безлади в німецькому Лейпцигу. Там планували провести свою акцію півтори сотні неонацистів. Соціалісти спробували їм завадити, спалахнули сутички. Стражі порядку спробували розвести активістів. У відповідь ті почали кидати в правоохоронців камінні пляшки. А відтак перегородили вулиці сміттєвими баками і підпалили їх. Розбишаки били вітрини магазинів і зупинки транспорту. Вгамувати їх поліції вдалося лише за допомогою водометів, перцевого газу і світлошумових гранат. Кількадесят людей арештували. За цей рік у Німеччину в'їхали понад мільйон сирійських біженців. На тлі цього в суспільстві почали зростати ультраправі настрої. Зокрема, почастішали напади на центр для мігрантів. Правих радикалів дедалі більше підтримують у Франції. 15 хвилин тому там закрились виборчі дільниці другого туру регіональних виборів. Боротьбу між собою вели партії, які минулого тижня подолали 10-відсотковий бар'єр. Національний фронт на чолі з Марін Ле Пен тоді заручився голосами майже 30% виборців. Однак соціологи кажуть, що республіканці під проводом Ніколя Саркозі наступають їм на п'яти. Щоб не дати переваги ультраправому Нацфронту, керівна партія соціалістів у двох із 13 округах поступилась на користь республіканців. У програмі радикальної партії перегляд угод з ЄС, вихід із НАТО, заборона імміграції з неєвропейських країн. А ще лідерка Марін Ле Пен прихильна до Путіна. Її політсила підтримала анексію Криму. П'ятеро жінок стали депутатками муніципальних рад у Саудівській Аравії. Це попередні дані. Вибори відбувались напередодні. Жінкам уперше дозволили голосувати і балотуватись. Загалом свої кандидатури висунули майже 1000 представниць прекрасної статі. Чоловіків-кандидатів було майже 6000. З них оберуть понад 2000 членів муніципальних рад. Серед виборців також переважали чоловіки. Їх на дільниці прийшло в 10 разів більше. Брати участь у голосуванні жінкам дозволив покійний король Абдала в 2011 році. За його рішенням, п'яту частину крісел Асамблеї Меджлісу Саудівської Аравії мають займати жінки. Марія Прус, новини на Першому.